Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 21 листопада орієнтовно склали. Особового складу близько 84 600 осіб ліквідовано. Танків – 2892. Бойових броньованих машин – 5822. Артилерійських систем – 1870. РСЗВ – 393. Засоби ППО – 209. Літаків – 278, гелікоптерів – 261, автомобільної техніки та автоцистерн – 4378, кораблі та катери – 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1537, крилаті ракети – 480, спеціальна техніка – 161. Дані уточнюються, віримо в Збройні Сили України, разом переможемо, слава Україні! Перед штурмом. РВП лучше. Батальон Орель. Танками, де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Горка тіла ляже в грунт, допоможе ЗСУ. Thank you.
Mm-hmm.